Новий 16-зрізовий комп'ютерний томограф відтепер є у Рівненському обласному клінічному лікувально-діагностичному центрі. Він, на відміну від попереднього, дозволяє проводити дослідження з високою якістю зображення органів і систем людини, кажуть лікарі. Ну, це практично високоточний багатофункціональний рентгенологічний апарат. Якщо взяти так дуже так оптично і дуже узагальнено. Але насправді це діагностичне обладнання, яке дає можливість високоточно діагностувати позрізово практично будь-яку частину тіла. От, залежить від того, які там попередні діагнози тому подібне. Апарат також контролює дозу опромінення, надає можливість обстежувати людей, які бояться закритого простору, та пацієнтів вагою до 205 кілограм. Потужна апаратура, зазначають лікарі, розширить методики діагностики, а також сприятиме виявленню ранніх форм онкологічних захворювань. От є, бачите, аналогічно. От є судинка, ми її розділили, вона, якщо є атеросклеротична бляшка, виходить, без судинки вона світиться. Є програмка, коли ви задаєте протяжність, вона вираховує співвідношення. Тому що для лікування і для вибору, чи стент, наприклад, чи шунт, має значення, яка є степінь порушення прохідності, і відповідно, чи доцільно поставити стент, чи, наприклад, анастомоз, до так звані шунтування. Процес закупівлі нового томографа тривав півроку. Кошти виділили з обласного бюджету. Витратили з обласного бюджету 11,5 мільйонів гривень. Зараз додатково ще за обласні кошти буде придбано розхідні матеріали, і це дасть можливість безкоштовно діагностувати і різні соціальні верстви населення, і в тому числі і ветеранів АТО, і малозабезпечених, і таке інше. Наразі, кажуть працівники, це єдиний в Рівному пристрій такого зразка саме у комунальній власності, а не приватній. А обстежуватись на новенькому обладнанні будуть люди виключно за направленням спеціаліста.